Привіт! Хочу вам показати дуже класні чобітки від бренду Клібе. Ось так круто вони виглядають. Зверху у нас іде якісна штучна шкіра, моделька демісезонна, комфортна, міцна підошва. Маємо різноманітні декоративні елементи зверху, липучка, також ось такі гумки і м'ягесенький язичок. Всередині дуже м'яка, приємна флісова підкладка, за рахунок чого модель теплесенька і замок з внутрішньої сторони. Справді крутезна моделька, можна її придбати на нашому сайті ilovemami.com.ua.